Вони виявилися справжніми партизанами, адже допомагали українській армії у найважчі часи, коли Краматорськ був окупований. Ребятам була необхідна військовим потрібна була допомога. Елементарне. Одяг у них розвалювався, їжа, медикаменти. Багато хто хворів, бо вони лежали на землі, несли бойове мистецтво. Збирали гроші лише серед своїх та купували ліки та амуніцію. У соцмережах своєю роботою не хвалились. Це було дуже страшно. Ополченці виходили дивитись на номери машин. Хто зміг піти в виконком, сказати, що ти купуєш ліки, і ти міг опинитися у підвалі СБУ у Слов'янську. Ходили представники ополченців у нашому під'їзді, описували чоловіка, якого вони шукали. Під час чергової поїздки до наших військових Сергій потрапив у полон. Нас один раз на добу випускали, спочатку зранку і ввечері, але це було перші два дні, а потім нас на 5 хвилин випускали. Били лише першого дня, а українських військових били, особливо коли у когось з ДНРівців був поганий настрій. Лише через 22 дні Сергій вибрався з ями без світла та вентиляції. Його обміняли. Та здаватись подружжя не збирається. Зараз вони та їхні друзі допомагають українській армії відкрито. Це життєва необхідність у наших краях. Чому? Яка б армія не була, може трохи непрофесійна, десь некомпетентна, але це наша армія. Ми українці. Ми українці, це наша земля. Щоб ополченці не говорили, а ми тоді де? А ми чию захищаємо? Це наша земля, це наші хлопці, це наші солдати. Нашим дітям тут жити. Ми не хочемо жити в цьому бардакові. Це бандити, а з бандитами нам не по дорозі. Ольга Зеліско, Роман Миленький. Головні новини Львова.